Ми рухаємось далі, і сьогодні у нас буде два потужних спікера. Я думаю, хвилин 5 можна було б читати їхні регалії, досягнення і те, чим вони займаються. Я скорочену версію з вашого дозволу. Да? Український богослов, професор університету в Лос-Анджелесі, викладач Національного педагогічного університету Драгоманова, Києво-Могилянської академії, директор Екумінічного інституту в США, автор багатьох наукових праць і декількох монографій, виданих українською, англійською мови, викладав в університетах по всьому світі: США, Канаді, Стокгольмі, Швеції, відкритому православному університеті в Києві. А автор 4 книг, да, наскільки я розумію, і вже чернетка 5 книги, буквально вчора отець Кирило, да, оприлюднив секретні документи 5 книги, яка на підході. Отець Кирило Говорун, архімандрит Кирило Говорун, але перед тим, як я його безпосередньо запрошу на цю сцену, я ще хочу сказати один дуже важливий факт. Можливо, хтось після цього розвернеться і піде звідси. Да? Ми все-таки рада зібрана навколо української ідеї. Так, ми мешканці неба, ми мешканці всього Всесвіту і всієї землі, але Господь довірив нам, да, Україну на цей період часу тут на землі. І, звісно, ми підтримуємо Православну церкву України, яка входить в Криворізьку раду церков, але, можливо, хто не знає, на другу погоджувальну раду був запрошений представник і Української православної церкви, Московського патріархату, так звану, і ми теж їм протягнули руку у співпраці. Так ось, отець Кирило Говорун, він є представником Московської церкви. Але тим більше цінна для мене особисто його позиція, да, тому що, лишаючись в юрисдикції російської, московської церкви, він зайняв дуже проукраїнську позицію, починаючи від Майдану, написавши дуже такий розлогий текст, який потім поширило купа засобів масової інформації під назвою, яку отець не давав богослов'я Майдана, ось, визначивши дуже таку важливу тезу, потім активно взявши участь в інформаційному висвітленні надання Томасу про автокефалію, при цьому залишаючись священником Московської церкви, Російської церкви. Я думаю, це дуже важлива позиція, цей місток, людина, так би мовити, з того середовища, з того табору, яка займає таку позицію. Якщо я щось неправильно сказав, отець Кирило виправить мене і скаже, як є насправді. Але це моє сприйняття, тому я дуже вдячний, отець Кирило, що ви приїхали до нас і можете, і за вашу працю, як вже казав пастор Віктор, я теж прочитав всі 4 ваші книги, 2 з них по діагоналі, 2 повністю. Ось. І це дуже важливо, я вірю, і для тіла Христового, і в Україні, і в усьому світі. І ще чим важлива присутність отця Кирила, те, що він більшість часу проводить все-таки не в Україні, маючи погляд на Україну з Америки, з Швеції, і ви в цьому році вже всю землю, да, по Google Maps'ам об'їхали навколо світу вже за ці декілька, не дивлячись на пандемію, проїхали вже. Тому цей погляд з усіх боків, я думаю, дуже важливий. Тому давайте привітаємо отець Кирило Говорун. Вам слово. Дякую. Слава Ісусу Христу! Ще раз вас вітаю в цьому гостинному місті, в якому я вперше знаходжуся. Це справді можна об'їздити всю землю і не потрапити до Кривого Рогу. Нарешті цю помилку виправлено. Я дуже радий потрапити сюди, потрапити в дуже гостинну, люб'язну атмосферу. Дякую вам за гостинність, дякую особливо католицькій громаді, яка привітала нас і посилила в себе. От, дякую Криворізькій раді церков, яка справді повторила шлях, траєкторію інших рад, міжрелігійних, міжхристиянських рад в Україні. І якраз на днях ми святкували 25 років від створення Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій, яка є дуже важливим форумом і в Україні. Я би сказав, що вона має унікальне положення серед інших екумінічних організацій в різних країнах. Як ви знаєте, кожна країна, практично кожна країна і деякі регіони окремо всередині країни, бо ми ж міжнаціональні регіональні утворення, вони мають свої ради церков.
І кожна з цих рад, вона має свою історію, звичайно, і деякі ради церков, вони вирізнилися від інших рад церков своєю роллю у встановленні суспільства, в подоланні різних негараздів, проблем, які виникали в тому чи іншому суспільстві. Одна з найбільш відомих рад таких національних – це Африканська рада церков, яка відіграла ключову роль у подоланні апартеїду в Південній Африці, в подоланні тих проблем, які спіткали південноафриканське суспільство. В той час в Південній Африці було дві церковні ради. Одна була за апартеїд, інша була проти апартеїду. От та, яка була проти апартеїду, яку очолював який час нобелівський лауреат Дезмон Туту, єпископ Дезмон Туту, він архієпископ Кейптауну англіканської церкви, з яким мені довелося особисто мати приємність бути знайомим. Він був соратником Нельсона Мандели, якраз він відіграв ключову роль у становленні незалежної, вільної від апартеїду Південно-Африканської республіки, суспільства. І це приклад того, як церкви можуть долучитися до формування, до створення нового суспільства. Я би сказав, що Українська Всеукраїнська Рада Церков і релігійних організацій, вона десь на подібному рівні знаходиться з південноафриканською у своїй ролі, через свою роль у подоланні тих криз, через які ми пройшли. Дуже важливими були слова Всеукраїнської ради церков під час подій Майдану, одразу після того, під час агресії, яку Росія розпочала проти України. До речі, співпало, але, мабуть, це було провіденційно, що якраз в той час головували у Всеукраїнській Раді Церков Московський Патріархат, Українська Православна Церква Московського Патріархату, як не дивно. Це, звичайно, випадковість, яка є провіденційною, яка спонукала представників Української Православної Церкви Московського Патріархату ставити свої підписи під документами, найбільш важливими документами в РЦІРО, документами, які засудили російську агресію, які спонукали українське суспільство до подолання цієї кризи, пов'язаної з тоталітаризмом Януковича, до об'єднання українського суспільства довкола цінностей, в тому числі Майдану. І там якраз стоїть на першому місці підпис головуючого в той час Української Ради Церков митрополита Антонія Паканича, до речі. От. Тому всі церкви фактично були дуже активно залучені у ту організацію. І мені трошки дивно, що Українська Православна Церква Московського Патріархату якось відсторонюється від діяльності, від участі у Криворізькій організації, тому що це, так мовити, не відповідає лінії тієї церкви, яка знаходиться в Києві. От. І тієї ролі, яку та сама церква Московського патріархату відіграла у всеукраїнському процесі у всеукраїнській ролі Всеукраїнської ради церков релігійних організацій. Ну, це така коротка прелюдія до моєї короткої лекції, яку хотів би я поділитися з вами. І я на першу половину, на цю частину нашої роботи сьогодні, хотів би поділитися з вами деякими думками з приводу екумінізму. А після обіду я хотів би поділитися іншими думками на іншу тему, на співвідношення церкви і громадянського суспільства. Те, що ми називаємо політичним або публічним богослов'ям. Отже, про екумінізм. Так сталося, що принаймні в православному середовищі це слово не є дуже вживаним. Більше того, люди намагаються замінювати його різними євфемізмами, наприклад, такими як міжхристиянські стосунки. Це через те, що воно було значною мірою скомпрометовано, принаймні в рецепції багатьох людей. Я знаю, що подібна рецепція існує, або відсутність рецепції існує в інших церквах. В П'ятидесятницькому Русі деякі католицькі консервативні організації виступають проти екумінізму, наприклад, там товариство Пія Десятого. У всіх церквах фактично є певний спротив до екумінізму. Це насправді явище універсальне, це не є риса якоїсь однієї конфесії. Це щось подібне до того, що ми спостерігаємо в явищі фундаменталізму. Я знаю, що для багатьох людей слово фундаменталізм є
позитивним, для інших людей воно є негативним, є різні ставлення. До речі, з самого початку слово фундаменталізм мало, мало однозначно позитивні конотації, коли воно виникло, коли його ввели в обіг американські баптисти у 20-х роках минулого століття. Тому що це слово, воно походить від англійського слова fundamentals, основи, основи християнського віровчення. Ми всі віримо в основи християнського вчення. В певному сенсі ми всі є фундаменталістами, якраз з цієї точки зору. Але в свій час фундаменталізм набув, мав таку тенденцію, щоб протиставити себе суспільному розвитку в Сполучених Штатах Америки. І значною мірою скомпрометував себе через те, що не погоджувався на співпрацю, на розуміння тих процесів модернізації, які відбувалися в американському суспільстві. Після того слово «фундаменталізм» фактично стало асоціюватися з таким спротивом до розвитку суспільства, з антисоціальною поведінкою церкви. Після Іранської революції 79-го року фундаменталізм став асоціюватися виключно з ісламським фундаменталізмом, тобто це явище, коли іслам, ісламські громади творять теократію для себе і фактично витісняють будь-які інші релігійні прояви, прояви релігійного життя. Тобто у слова фундаменталізм було дуже багато конотацій, дуже багато різних значень, і всередині 80-х років 20-го століття група американських вчених з Чикагського університету провела дуже докладне дослідження того, що таке є фундаменталізм. Вони досліджували це явище в різних релігіозних середовищах, релігійних середовищах, видали 5 томів дослідження і з'ясували, що фундаменталізм насправді він не пов'язаний з якоюсь конфесією. Це є загальнорелігійне явище. Більш того, це таке, це явище розповсюджене і в нерелігійному середовищі. Є атеїстичний фундаменталізм. Те, що ми переживали в Радянському Союзі, було не що інше, як атеїстичний фундаменталізм, фактично. От. І тому фундаменталізм – це не є риса якоїсь конфесії. Це він існує в буддизмі, в індуїзмі, в конфуціянстві, в атеїзмі, в християнстві, в православ'ї, в баптизмі, скрізь. Так от, антиекумінізм, як значною мірою подібне явище до фундаменталізму, він також існує в кожній релігійній традиції. Він існує в юдействі, він існує в ісламі, він існує в християнстві, в різних конфесіях християнських. І от дуже цікаво прослідкувати якраз... Це як амінь, це чи як? От, підтвердження чи підтвердження слів чи їх спростування. От, і для багатьох екумінізм – це явище, яке люди пов'язують, християни, зокрема, пов'язують з цим світом, як певний компроміс з цим світом. Для них екумінізм – це насамперед компроміс, це насамперед поступки інколи ті, які не можуть собі християни дозволити. Це є компроміс у поганому сенсі слова, коли ми позбавляємося, зраджуємо своїм принципам для того, щоб вступити в спілкування з іншими. І для багатьох також екумінізм – це є синонім модернізму або лібералізму. І особливо консервативні християни, вони налаштовані проти екумінізму, як проти ліберального явища. Також екумінізм і антиекумінізм можна розглядати інколи в категоріях дуалістичних. Серед християн, серед багатьох релігій, поширений світогляд, коли люди бачать світ у чорно-білих тонах. Коли люди бачать світ як такий, що розділюється на добру і злу частини. Це явище було описане дуже добре християнськими богословами, починаючи з 2-3 століття. Наприклад, Ірина Ліонський дуже добре це пояснював і полемізував проти такого дуалістичного світогляду. До речі, Августин, якого сьогодні згадали, він теж спочатку був дуалістом, а потім відступив від цього дуалізму, від цього чорно-білого бачення світу. І потім теж проти нього полемізував і описував. Він зазначав, що отакий дуалістичний погляд на світ передбачає, що ми бачимо зло як укорінене
як ототожнене з якимись частинами світу довкола нас. Ми можемо ототожнити зло з певним місцем. Ми можемо ототожнити зло з країною. Ми можемо ототожнити зло з групою людей. От, наприклад, ранні монтаністи, був такий рух у починаючи з другого століття, вони вважали, що весь світ – це суцільне зло. А є окремі місця в цьому світі, які є суцільним добром. І вони намагалися ідентифікувати, вони мали такі пророчі видіння. І, наприклад, одне такі видіння їм підказали, що дуже пустельна місцевість у теперішній Туреччині, у Фрігії того часу, біля сел Пепуза і Тіміон, і це і є таке виокремлене святе місце, де вони заснували Новий Єрусалим, як вони вірили. Я, до речі, нещодавно мав можливість відвідати це місце, абсолютно пустеля. Навіть таксисти місцеві не знали, як туди проїхати до того Нового Єрусалиму. Мені довелося там просто буквально чудом його, знаєте, знаходити. Абсолютно запущене, вже немає того Нового Єрусалиму. Але у свідомості монтаністів, ця місцевість, це є було виокремлене місце від всіх інших місць. Довкола, ти дивишся, виходиш на цю місцевість, довкола гори. І монтаністи вірили, що це гори – це є суцільне зло. А те місце, де я знаходжуся, це є суцільне добро. От мені не було ніякої різниці, коли я дивився на ті гори і на це місце. Для монтаністів в їх свідомості різниця була колосальна, як різниця між добром і злом. А потім у наступні століття оцей дуалістичний погляд, який розділяє світ на добре і зле, він мав інші форми. От, наприклад, середньовічна Європа, інквізиція. Нехай мене пробачать брати католики, але ми можемо сказати, я думаю, вони самі засуджують інквізицію в тих формах, яка вона існувала у середні віки, коли єретики сприймалися як суцільне зло, яке можна тільки винищувати, яких можна лише спалювати. Потім візьмемо нова громада, яка була створена на початку 17 століття у Сполучених Штатах, коли пурітани приїхали з Старого світу, намагаючись спастися, втекти від тих компромісів із світом, злим світом, як вони вважали, які існували в Європі на той час. Вони спочатку були в Голландії, потім виїхали навіть з Голландії, переїхали в те, що ми зараз називаємо Масачусетс. Штат Масачусетс, заснували нові колонії в Масачусетсі. І вони сприймали себе, як оці громади, як виокремлені від іншого злого світу. От там, за океаном, за Атлантикою, в Європі залишився злий світ, ми тут створюємо новий світ. Всі, хто не відповідає цьому нашому критерію бачення нового світу, повинні бути або маргіналізовані, або навіть знищені. Так почалися процеси проти відьом у Салемі, у Масачусетсі, коли відьми сприймалися як соціальна група, яка втілює в собі суще зло. Оце чорно-біле уявлення про світ, яке і зараз продовжується до цього часу, воно ними просякнута сучасна культура. Подивіться голівудські фільми сучасні, багато з них якраз показують, що є там зло, яке має резиденцію в цьому світі, і є добро, там сили добра, які там борються з цим злом. Цей дуалістичний світ, насправді, він є підґрунтям для антиекумінічного погляду, коли люди всередині церков, які звикли бачити світ в чорно-білих тонах, вони теж сприймають інші конфесії, інші релігії. Навіть всередині своїх власних конфесій людей, які думають трошки по-іншому, там, умовних лібералів, умовно говорячи, так, вони сприймають як тих, як втілення зла, або як тих, які йдуть на компроміси з цим злом, і з цим сущностним матеріалізованим злом. І для них екумінізм Це компроміс із цим сущностним злом. А відстоювання чистоти своєї ортодоксії, причому ортодоксії не лише в православній церкві, але в будь-якій конфесії, це є боротьба за чисте добро. І цей дуалізм, він якраз підкреслює, він є підґрунтям антиекумінізму. Іншими словами, ми бачимо, що антиекумінізм, негативне ставлення до екумінізму, воно має різні підґрунтя, воно має різні пояснення, воно має різні форми, але по суті залишається тим, що, на мою думку, не відповідає євангельським нормам, що не відповідає тим принципам, за яким жила рання церква.
От в мене ще трошки є часу, я хочу вам трошки розказати, як я бачу ті норми, за яким жила рання церква. Уявіть, в якому середовищі виникло християнство. Християнство виникло в Римській імперії, яка користувалася здобутками грецької філософії і грецької релігії, тому що римські боги це були грецькі боги, тільки вони по-іншому називалися, так? І Римська імперія складалася з шматків різних культур, різних релігій, які до цього були просякнуті грецькою культурою, грецькою релігією, і які Рим підкорив, починаючи десь з 3-2 століття, ну, від Олександра Македонського, і там далі Рим поступово завойовував ті території, які пізніше увійшли в Римську імперію. І в певному сенсі ці території, вони були різноманітні, і Рим їх підкорив, створив вперше в історії таку величезну імперію. При цьому Рим, незважаючи на різноманітність, яка існувала в цій Римській імперії, слідував певним принципам. Перший принцип. Більшість тих народів, практично всі ці народи, крім юдейського, які підкорив Рим, вони були політеїстами, були паганцями, язичниками. Так? Вони вірили в багатьох богів. Друге. Важливим принципом, яким користувалися і ті народи, яких Рим підкорив, і потім вони були перейняті Римом, це те, що політичний лідер має всі властивості божества. Влада, вона має божественне походження. І тому, з точки зору Рима, носій влади був напівбогом, а інколи навіть богом. І звідси виникла ідея апофеозу, обожнення римських володарів, імператорів. Це почалося з першого римського імператора, з Августа, перепрошую, з Юлія Цезаря, який був перший проголошений богом, і потім продовжувалося через всі імператори. Всі імператори Римської імперії були або під час свого життя, або після смерті проголошені богами. І в Римі, в Римській імперії скрізь встановлювалися вівтарі римським імператорам. Мені якось теж перед пандемією в Римі вдалося побувати в одному музеї. Відкрили один музей, музейний комплекс, який повністю присвячений храму, присвяченому римському імператору. От, цей храм відновили, його поставили під таку скляну конструкцію, всередині скляної конструкції, туди можна було зайти, подивитися, якими були храми, присвячені не богам греко-римському пантеону, а присвячені саме живим або вже померлим римським імператорам. Це був колосальний, дуже красивий комплекс з вівтарем, куди люди повинні були приходити, приносити пожертви, приносити молитися до них, звертатися до них, до цих римських імператорів. І це була риса всіх культур, які Рим завоював. Це була риса грецької культури, це була риса всіх східних культур, які Римська імперія врешті завоювала. Тобто була певна когерентність між Римом і завойованими народами в двох моментах – паганстві, багатобожжі і вшануванні влади як божественного інституту. От скрізь в Римській імперії були встановлені вівтарі, присвячені римським імператорам. От як зараз у нас скрізь бігборди з політиками висять, абсолютно в тому сенсі були вівтарі в Римській імперії, присвячені цим імператорам. Ідея та сама. Християнство виникає в цьому середовищі. Уявіть собі. Християнство, яке виникло спочатку як єврейська секта, як рух всередині юдейства, який зіткнувся спочатку юдейство, а потім християнство всередині юдейства, зіткнулося з цією ситуацією. Вони усвідомили, виникли як меншість серед більшості, яка була поганською, причому поганською так, міцно поганською. Там не було релятивізму, як ми зараз його знаємо, не було постмодернізму такого поганського. Це був такий крутий паганізм, язичництво. І абсолютний культ державної влади римських імператорів. Римська імперія, вона толерувала багато різноманіть всередині себе. Вона толерувала інші мови, вона толерувала культури, але вона не толерувала двох речей. Це відступлення від паганства і неповага до державної влади як божественної. Це був загальний принцип, оці два принципи були загальними для всієї більшості. І християни виникли
в оцій більшості, як меншість, яка не приймала оці засадничі фундації, так мати, foundations, да, те, що привело до фундаменталізму римської, греко-римської культури. І у християн була єдина можливість вижити в цьому середовищі. Вони значною мірою йшли шляхом юдейства. Коли юдеїв приєднали до Римської імперії десь з 2 століття до Різдва Христового, їм дозволили, це була єдина група всередині Римської імперії, які дозволили вклонятися єдиному Богу і не вклонятися римським імператорам. Так? Їм, для них було зроблене виключення. І християни, поки знаходилися під так мати, парасолькою юдаїзму, вони користувалися цими привілеями. Коли християни почали активно розвивати місію і до християн долучилися не євреї, то християни вийшли з цієї парасольки і зіткнулися з оцією реальністю греко-римського світу. Ви або вірите багатьом богам і, саме головне, вірите, приносите жертви імператорам, або ви зникаєте просто. І в християн була єдина можливість вижити в цій ситуації. Це наполягати на необхідності різноманіття, підкреслення різноманіття Римської імперії. Наголос, який християнські апологети, ранні християнські апологети робили, це був наголос на тому, що Римська імперія повинна бути плюралістичною. Римська імперія повинна бути толерантною до меншин, до релігійних меншин. Фактично, це була риторика, ідеологія сучасного суспільства, яка теж цінує різноманіття, толерантність, наполягає на різноманітті толерантності. От ми зараз говоримо, от толерантність, знаєте, зневажливо інколи в релігійних групах називай толерантність, от це толерасти пішли там, або вони там щось проповідують, або говорять про різноманіття. О, яке там різноманіття? Це для того, щоб оці всі меншини підняли голову і проповідували свої цінності, і порушували наші цінності. Але насправді, оця риторика, яка захищає різноманітність і послідовно захищає толерантність, це була риторика ранньохристиянської громади. Це була єдина риторика, яка дозволила християнській громаді вижити в умовах агресивної паганської більшості, яка вимагала від християн принесення в жертву римським імператорам. Тобто корені сучасного, сучасних оцих наративів суспільних, які спонукають людей, знаєте, поважати інших, ставитися з повагою до іншої думки. Це корені не в модерні ростуть, не в секулярній культурі нашого часу. Ці корені мають ранньохристиянське походження. Якщо ми почитаємо апологетів 2-3 століття, то їх риторика – це риторика сучасних правозахисних рухів. Як це не дивно. Це може... Я сам, чесно говорячи, це зрозумів досить нещодавно, коли я почав працювати з ранньохристиянськими апологетами і вивчати їх спадок. Фактично, я зрозумів, побачив, що їх риторика – це риторика сучасного, якщо хочете, секулярного суспільства, яке вимагає прав для меншості. Для християн це було важливо. Християни змінили цю риторику лише починаючи з 4 століття, коли вони стали більшістю поступово. Коли вони заручилися підтримкою Римської імперії, і коли Римська імперія просто переключила ці свої принципи монорелігії, монорелігійного суспільства, суспільства, яке повинно слідувати єдиній релігії, і це було запорукою єдності імперії і легітимізувало владу імператора, просто християни, так мати, прийняли ці всі прийоми і цю всю риторику для того, щоб започаткувати іншу риторику. Риторику, що всі повинні долучитися до єдиної догми, до єдиної ортодоксії. Це було запорукою єдності імперії, це було запорукою лояльності до імператора. І це ми прожили декілька століть. Багатьох з нас, я маю на увазі насамперед православних, сформувалася ідея, що якщо ми запроваджуємо монополію, захищаємо монополію однієї церкви в межах одного міста, однієї громади, однієї країни, одного суспільства, ми тим самим сповідуємо справжнє православ'я. Насправді це не так.
Тому що саме з самого початку, початкове православ'я, воно якраз наполягало на захисті прав меншості. Тому що християнство саме знаходилося в стані меншості серед агресивної більшості. От я думаю, так, і ще дуже важливо, що християни в того часу, до Константинівської ери, вони були дуже екумінічні. Тобто вони підтримували такі самі меншості, якими були вони самі. Свідком цього є дуже цікавий приклад. Приклад міста, яке було знайдене, розкопане у 30-ті роки 19 століття, яке знаходилося у тогочасній Сирії, зараз це Сирія. Місто називається Дура Європос. От, Дура – це парфянське слово, це не слав'янське слово, а Європос – це грецьке. Це було сирійсько-грецьке місто, яке використовувалося здебільшого відставними військовими римськими, хто відслужив римській армії, їхав туди. Це, знаєте, як колись у нас в Криму було, що радянські відставники їхали в Крим. Так, це містечко на березі Євфрата було місто, куди приїжджали римські ці солдати-відставники. І там були різні громади. Місто знаходиться на перетині різних культур – парфянської, персидської, сирійської, грецької, римської. Потім, врешті-решт, воно було завоєвано Римом. І дуже цікава структура цього міста. Його розкопали в 30-ті роки, як я сказав, 20-го століття. Розкопувала одна французька експедиція і експедиція Єльського університету. І потім, коли розкопали, то половина цієї експозиції відправили в Єльську галерею Єльського університету, де можна з ними ознайомитися. Частина залишилася в Сирії. На жаль, зараз вона недоступна через війну в Сирії. Так от, структура цього міста дуже цікава. Всередині все було пов'язане з римським культом. Вівтарі богам, римським богам і римським імператорам, храми, форум, казарми, тобто структура військова, релігійна в центрі міста, вона абсолютно була греко-римською і відповідала цим засадам Римської імперії. Політеїзм і культ імператора. Дві речі там втілювалися в центрі цього міста. А на периферії, прямо біля стіни цього міста, була така вуличка, і там були розташовані храми релігійних меншин. На одній вулиці, фактично через 3-4 будинки, знаходився християнський храм, синагога і Мітреум. Це храм Мітри. Дуже поширене в той час було, дуже поширена релігія. Вони знаходилися на одній вулиці, вони знімали хати. Це не були спеціальні храми побудовані, це були просто хати, переобладнані під храми. І це вважається, оцей храм Дура Європос, християнський храм, вважається найраніший храм, який ми знаємо, який ми маємо можливість бачити. Більш того, в цьому храмі були знайдені фрески, які вважаються найранішими іконами, які ми знаємо, які відомі в християнському світі. Це був десь початок 3 століття. Це раніше навіть, ніж римські ікони в римських катакомбах. Так от, цікаво, що навіть в синагозі єврейській були ікони. Ви знаєте, що в юдаїзмі ікони заборонені. Це повний харам, так мовити, в жодному разі. В цій синагозі були ікони. Так більш того, християнський храм, юдейська синагога і Мітреум замовляли ікони в тій самій майстерні. Видно, що той самий майстер робив. Ті самі техніки абсолютно. От ви поїдете в галерею Єльського університету, ви побачите, що там знаходяться ці таблички, значить, синагоги і християнські ікони. Абсолютно та сама техніка. Той самий виробник це робив. І от вони жили як сусіди на цій вулиці, в меншості. Не підпалювали один одного, не кидалися там гнилими фруктами один на одного. Вони жили на одній вулиці. Різні меншості вкраплені в оцю римську більшість, і вони шанували один одного. Тобто, найраніше свідчення про християнську громаду, яке ми маємо, храм, домовий храм, баптистерії, де вони хрестили своїх навернутих, де вони читали Євангеліє, спеціальний хол. Це було місце раннього християнського екумінізму. Найраніша громада, про яку ми знаємо, про які збереглися археологічні відомості, це була громада екумінічно налаштована.
З цього починалося християнство. Потім воно перейшло до різних антиекумінічних форм, набагато пізніше. А з цього воно починалося. І мені здається, що це є дуже важливим свідченням того, що ми насправді, повертаючись один до одного обличчям, розвиваючи екумінізм, ми повертаємося до раннього християнства. До того християнства, яке, про яке мріяв Мартін Лютер, насправді, з якого починалася реформація. До того християнства, до якого намагалося повернутися католицька реформація під час Триденського собору. До того християнства, до якого ми повертаємося, ми, православні, намагаємося повертатися в рамках нашого неопатристичного синтезу. Тобто ми всі фактично намагаємося відновити в себе якісь засади раннього християнства, і оці засади раннього християнства свідчать про екумінізм. Тому екумінізм – це не новітнє явище, це не явище модерну, це не явище, яке виникло в ХХ столітті, це те, з чого ми починалися, як всі християни. Дякую за увагу. Дякуємо, отець Кирило, друзі. І зараз дуже важлива частина, тому що у нас є цілих півгодини для діалогу. Да? Тобто є зараз можливість задавати питання і вже вести діалог, щоб у нас не був тільки монолог. Тому піднімайте руку, і я буду намагатися всім давати слово. Два коротких вопроса. Перше, ми говоримо об екумунізмі. Дайте определення слова, я думаю, це буде дуже важливо. Потому что, может, кто-то не знает, а во-вторых, разные есть оттенки. Как вы сказали, межконфессиональные отношения – это одна сторона, и какое-то объединение – это вторая. Это первый вопрос. Что такое коммунизм? Второй вопрос в отношении истории. Если вот так взять Римская империя, есть другой взгляд, что Римская империя – это и была коммунизм. Там можно было поклоняться любым богам. А вот не христианство второго столетия, от христианства первого столетия апостолы, это от фундаменталисты, которые не поклонялись никому, не шли ни на какие компромиссы, а проблемы у них возникли не только потому, что они христиане, а потому, что проблемы возникли с иудеями в Риме вообще. Да, дякую спасибо. За запитання. Я тоді, мабуть, почну з другого питання, потім перейду до першого. Дивіться. В Римській імперії, справді, в еліністичну добу вже панувала тенденція до еклектизму. В принципі, римляни дозволяли різним народам вклонятися їх власним богам. Їм було байдуже, чи там якийсь народ у Сирії вклоняється Юпітеру, чи не вклоняється. А дозволяли цьому народу вклонятися своїм власним богам. Тим більше, що цих богів було і там теж багато. І тому я говорю про політеїзм як загальний принцип для всіх народів. Єдине, що вимагалося від всіх, абсолютно всіх, без виключення, це вклонятися імператору. Абсолютно всім. Навіть щодо християн. Християнам дозволяли вклонятися Ісусу Христу. Будь ласка, навіть Ісус Христос був внесений до пантеону римського, як ви знаєте, разом з іншими богами. Ви хочете вклонятися своєму Христу? Будь ласка, але вклоняйтеся нашому цесарю. От якщо ви не вклоняєтеся цесарю, ви є нелояльними громадянами нашої держави. Ви є зрадники. І якщо ми прослідкуємо акти мученицькі, ці документи, які збереглися від доби гонінь, то християнам говорили, будь ласка, вклоняйтеся якому Богу хочете. Але ну, хоча б формально, ну, хоча б, знаєте, притворіться, що ви кидаєте жменьку жертви на вівтар імператора. Інколи вдавалося до хитрощів. Знаєте, що там, я не знаю, людину просто брали під руки і просто там вкладали в руку там жменю цієї жертви і просто силомиць кидали. Людина не давала свої згоди, але формальність була виконана і це збавляло людину від смерті. Але, і до речі, дуже багато християн в той час, дуже багато християн відпали саме так. Вони приносили в жертву римським імператорам. І в цьому сенсі якраз оцих тих, що відступилися, апостатів, їх називали лапсі, було більше, ніж мучеників, ніж ті, які відмовлялися вклонятися і тому заплатили за свою принциповість, за свій фундаменталізм, заплатили своїм життям. Так от церква завжди шанувала мучеників, не апостатів. Більш того, в церкві в той час, це якраз 2-3 століття, почалися суперечки. Як ставитися до тих, хто відступив, до апостатів? Були дуже такі ригористично налаштовані люди, які казали, що навіть через покаяння ми не можемо їх прийняти.
Все, вони відступилися, назад дороги немає. Були ті, які казали, що через покаяння їх можна приймати. Звичайно, їм не дозволяли там приймати сан, ставати священниками, пастирями тощо, але їх приймали принаймні як християн. Їм дозволяли там через 20 чи через 30 років причащатися, брати участь в Євхаристії. Це говорить про те, що церква не схвалювала цього компромісу. Цей компроміс траплявся, звичайно, але церква його не схвалювала. І норма для церкви була те, що ми нікому не вклоняємося. Ми співіснуємо мирно, на одній вулиці живемо з юдеями, з мітраїстами, наприклад. Ми з ними не сваримося, ми з ними спілкуємося, але ми з ними не є однією релігією. І якраз екумінізм не передбачає, що ми повинні стати єдиною релігією, що ми врешті-решт повинні, знаєте, поступитися своїми власними принципами і все забути, і об'єднатися. Екумінізм – це насамперед про діалог. Я тепер до першого вашого запитання. Це насамперед про діалог. Це про спілкування. В перший діалог вступив апостол Павло, коли вийшов на Ареопаг. І коли вступив в діалог з язичниками. І намагався знайти точки дотику з ними, коли сказав, от я бачу, що ви там написали, визнали невідомого Бога. От давайте з цього почнемо вибудовувати діалог. І його проповідь в Ареопазі, це був не лише монолог, це не була проповідь, як я зараз стою і перед вами виступаю. Там були такі терті калачі, яким ці проповіді до одного місця, що називається. Це був діалог, вони хотіли з ним поговорити. Ну розкажи, що ви там вірите, що ви вірите. І він розповідав, він вступив в цей діалог. Потім цей діалог часто повторився, навіть в імперську добу були приклади діалогу. Я вважаю, що, наприклад, перший важливий прецедент між християнського діалогу, між групами, які розійшлися одна з одною з питань віровчення, трапився на початку 6 століття за імператора Юстиніана. Це був такий дуже відомий імператор, як політик, він був теж дуже гарний богослов, і він намагався примирити дві групи, які розділилися, вся церква тоді розділилася на дві частини. Одна прийняла Халкідонський собор 451 року, а інша група не прийняла цей Халкідонський собор. І вони настільки розійшлися один з одним, вони там не хотіли по одній вулиці одне з одним ходити. І Юстиніан, він взяв і цих представників цих двох груп привіз до Константинополя, всадив їх разом за один стіл діалогу, і вони почали одне з одним спілкуватися. Одну групу очолював такий Севір Антіохійський, який був дуже таким міцним антихалкідонітом, іншу групу очолював Леонтій Візантійський, дуже відомий в православному світі богослов. І Юстиніан фактично силомиць їх всадив, натиснувши виключно авторитетом імператорської влади. І так розпочався екумінічний діалог вже в такому сенсі, як ми знаємо його зараз. Тому, так, і більш того, цей екумінічний діалог не передбачав, що одна група навіть під тиском держави повинна прийняти віру іншої групи. Ні, вони повинні були почати спілкуватися з тим, щоб, можливо, віднайти якусь форму спілкування. Цього не трапилося, діалог не приніс плодів, але він відбувся і створив дуже важливий прецедент. Тому і зараз ми спілкуємося, не сподіваючись, цей екумінічний діалог в цьому відрізняється від, наприклад, принципів міжхристиянського спілкування ще там до 19 чи 18 століття, чи в 17 чи в 16. Тоді діалог що передбачав? Що я можу з тобою спілкуватися тільки з тою метою, що я тебе наверну в мою віру, і ти станеш такий, як я. Тільки це був єдиний сенс спілкування. Якщо в цьому не було сенсу, то тоді взагалі не було сенсу спілкуватися. Зараз, в нашу добу, цей сенс змінився. Тепер ми спілкуємося не для того, щоб навернути інших в мою віру. Наприклад, я перед вами виступаю не для того, щоб ви стали православними зараз. Так? Це нонсенс. В 19 столітті людина на моєму місці виступала б з єдиною метою, щоб вас перетворити на православних. Зараз ми від цього відступили. І в цьому зараз це головна риса екумінізму, про який ми говоримо. Відповідь на ваше перше запитання. Ми спілкуємося не для того, щоб навернути одне одного, а для того, щоб спілкуватися, для того, щоб дізнатися більше. І я в дуже багатьох екумінічних діалогах особисто брав участь. І на офіційному, на офіційному рівні. Єдине, що найбільше, що я виніс з цих діалогів, що я про свою власну традицію дізнався набагато більше, ніж я знав до цього. Угу. А, друзі, підніміть руки, у кого є питання, щоб ми бачили. Ага, раз, два, три, чотири, п'ять. Отець Кирило, трохи лаконічніше. Тут було питання, і потім Віталій. Давайте. Представляйтесь, будь ласка. Доброго дня, Дмитро. Звати.
Ви казали про те, що толерантність бере коріння у ранніх християн. І які відмінності, на вашу думку, між бажанням толерувати до влади, ну, прагнення свобод, різноманіть, то даш, то... Перехожу на русский. Тех христиан не получилось на этот раз. Вот. И из сегодняшнего современного общества, ну, современных движений, которые тоже к этому призывают, толерантности. Ну, дивіться, зараз, коли ми говоримо про толерантність, йдеться про толерантність до різних моральних питань. Так? І тому це дуже багатьох людей засмучує. І, до речі, для багатьох екумінізм це також, знаєте, це така форма примирення з якимись аморальними речами, як люди вважають, що вони відбуваються в нашому суспільстві. В римському суспільстві, це цікава, до речі, паралель може бути, в римському суспільстві якраз найбільш розповсюджена була оця різна форма аморальності. От. І... Да, до речі, християн звинувачували в аморалці того часу, якщо пам'ятаєте, були певні стереотипи, що християни займаються інцестом на своїх зібраннях, на тайних, на таємних зібраннях. Те, що вони брали участь в Євхаристії, сприймалося батьма римлянами, як те, що вони просто приносять в жертву людей, людські жертвоприношення, і п'ють кров, там, людську кров. Тобто було два набори, скажімо так, аморальностей. Одна була римська моральність, яку не приймали християни, була уявана християнська моральність, яку не приймали римляни, яку римляни закидали християнам. В принципі, християни наполягали на тому, що звинувачення проти них є безпідставними. Вони звинувачували римлян теж в певних аморальних речах. Наприклад, вони використовували аморальність, наприклад, поведінки Зевса, да, в міфології грецькій, який був просто бігав по дівчатах, скакав весь час у гречку. Вони говорили, що дивіться, ваш Бог такий, то яка тоді ваша релігія? Тобто вони використовували цю ідею для того, щоб сперечатися, відкидати політеїзм. Тобто ці питання звучали і в той час, як вони звучать і в наш час. І це нормально. Треба обговорювати це. Але в той час розбіжність у ставленні до різних проблем суспільної моралі, так це називаємо, воно не ставало завадою для спілкування. Так, я думаю, що і в наш час. Ми можемо сперечатися, ми можемо, у нас різні погляди на багато речей. Наприклад, ми православні і римокатолики маємо розбіжності щодо використання контрацепції. Наприклад, так? Це таке важливе питання, яке нас зараз розділює, це не значить, що нам треба припинити спілкуватися з будь-якого питання, яке нас розділює чи об'єднує, тільки через те, що ми маємо розбіжності щодо цього морального питання, суто морального. Тобто, вибачте, я знову дуже довго відповідаю на це питання, ну, моє прізвище, зокрема, Говорун. Але я до того, що моральні різниці завжди існували. Церкви завжди настоювали на своїх моральних принципах. Це треба робити, але це не повинно ставати завадою для спілкування. Дякую. Давайте тут питання і потім... Віталій Шульга, Церква Християн Віри Євангельської і Українська асоціація педагогів християн, голова. Ви об'їздили багато країн. Ми знаємо, що ліберальні ідеї, в принципі, можливо, і непогані. Оце неолібералізм, який зараз просувається по всіх країнах. Як ви на це дивитесь? І, в принципі, чи можливо, от, наприклад, Україні розробити христоцентричну національну ідею? Які можливості оцієї національної ідеї христоцентричної в Україні в сучасних умовах? І тим більше, що ми знаємо, що цих ідей зараз в Україні дуже багато. От чи христоцентрична можливість така? Так. Ну, дивіться, я перш за все думаю, що христоцентричним має бути віровчення церкви, а не політичні програми. Тому що коли політичні програми стають христоцентричними, вони можуть скомпрометувати дуже легко саму ідею христоцентризму. Це була ідея
Це була, до речі, ідея американських президентів. Американські президенти на початку, зокрема, 18 століття, коли формувався, коли Америка щойно стала незалежною, і коли от був Медісон, так, який мав справу з релігійними громадами в Новій Англії, які були дуже такі ексклюзивні. Вони казали, що тільки ми, там інших, наприклад, конгреціоналісти в Новій Англії, в Масачусетсі, в Коннектикуті, вони не терпіли баптистів, не терпіли квакерів, так виганяли їх всіх. І ці баптисти, наприклад, складали меншість в тому самому Коннектикуті. І коли Джефферсон писав свого листа відомого, який став основою ідеології свободи релігії в Америці, він намагався захистити власне цю баптистську меншину, громаду невеличку в Коннектикуті, і запровадив ідею стіни між церквою і державою, яка ця стіна повинна захищати між релігію від релігійні групи одна від одної, насправді, від насильства з боку одна одної. Так от, вони говорили так, що ми хочемо запровадити оце розділення між церквою і державою не для того, щоб відокремити церкву від держави, не для того, щоб секуляризувати нашу державу. Ми хочемо це зробити для того, щоб захистити ваше власне вчення. Тому що якщо ваше власне вчення буде політизоване, воно буде скомпрометоване врешті-решт. І тоді виявиться так, що в ім'я христоцентричності ви можете робити якісь політичні речі, які до христоцентричності жодного ставлення не мають. А між тим ідея христоцентричності буде скомпрометована. Це була, зокрема, ідея Медісона. І тому американське суспільство не є секуляризованим. Хоча свобода віри – це один з наріжних каменів американської ментальності, конституції тощо. І вона якраз має на увазі от підґрунтя оце, оцю теологію, якщо хочете, що коли теологія перетворюється на ідеологію, політичну ідеологію, навіть з благих намірів, вона врешті-решт може бути скомпрометована. Це дуже розлоге відповідь на друге запитання. Перше запитання про неолібералізм. Неолібералізм має дуже невелике відношення до лібералізму, хоча він називається неолібералізм. Неолібералізм – це про диктат ринку. Про те, що цінники набагато важливіші, ніж цінності. Звичайно, з цим не можна погоджуватися. З цього приводу є дуже гарна книга «Політичне православ'я». Раджу. Дух літера мені не доплачує, але рекламую дуже сильно. Вітаю мене. До речі, я теж нічого не отримую від духа і літери, так що це абсолютно альтруїстично. Мене звуть Сергій, я діакон Церкви Християн Віри Євангельської. Я за діалог не тільки з християнами, навіть з мусульманами. Но ви ж розумієте, що в цьому діалогі є здрава границя. Ну, навіть з християнами. Чому? От я відкрив місце писання 1 Коринфянам 5:11. Но я писал вам не сообщаться с тем, кто, называясь братом, остается блудником или лихаимцем, или идолослужителем, и там дальше идет. Ну, смотрите, как нам дальше двигаться вместе, допустим, если вот мы сталкиваемся с тем, что ну, есть вот поклонение мощам, ну вот такими вещами. Ну вот уже это уже непреодолимый барьер. Ну, дивіться, про сообщатися, як це розуміти, в якому сенсі? Ми ж можемо мати дуже різні рівні спілкування. Ми сприймаємо, наприклад, в нашій традиції цю настанову як спілкування в Євхаристії, причащатися від однієї чаші. І це найбільша форма спілкування, яка існує в нашій традиції. І екумінізм не передбачає, наприклад, що ми зараз з вами почнемо мати одну Євхаристію. Ну, до цього ще дуже далеко. Ми зараз поки що не можемо навіть з нашими братами-римокатоликами мати єдину Євхаристію. От. Про екумінізм говорить про інше спілкування. Про спілкування, як ми зараз з вами спілкуємося. От, наприклад, я вважаю, що є сенс, наприклад, вклонятися мощам. Це просто... Зараз ми ще півгодини будемо про це говорити. Не будемо це питання зачіпати. Це ж не значить, що ми з вами не можемо зараз спілкуватися. Ну, ми це і робимо, власне. Ну, це якраз про це і йдеться. Більш того, якщо ми хочемо по-справжньому спілкуватися, ми повинні обговорювати ці питання. Будь ласка, задавайте питання. У мене теж є питання. Давайте ми їх не будемо замовчувати, будемо про них говорити.
З радістю дам слово цьому пану. Людина приїхала з міста Рівне спеціально на форум сьогодні зранку і ввечері уїжджає. Давайте привітаємо, а вам можливість питання задати. Дякую, Романе. Десь Кирило, у мене таке питання. В Євангелії там ми знаємо, що апостол Павло, звертаючись, якщо я не помиляюсь, до Коринфської церкви, говорить, що повинно бути різномислення між вами. Там використовується слово «хайресіс», «єресі», але щоб більш досвідчені виявились, так? Але вже починаючи з другого століття, ми вже зустрічаємося з Іринеєм Ліонським, де він пише проти єресей, так? Тобто потім церква взяла, ортодоксія взяла вектор кіпріановського такого напрямку, більш ригористичний напрямок, хоча вона могла використати там поняття єресі, той, який пропонував папа Стефан, або навіть той самий Августин, так? І питання такого змісту, що церква от взяла на себе право вважати, що є, де є істина, а де не є істина. І, звісно, те, що не є істина, воно знаходиться за межами церкви, тобто і от поняття навіть там розколу, відступництва, єресі, так, воно звісно іншу конотацію має, але от ми бачимо, що вектор взяла церква, ортодоксія, більш такі поняття єресі, чим далі, тим більш ригористичний, більш строгий такий, так? І чи не винна сама ортодоксія в цьому, що, власне, ми зараз тут зібралися і намагаємося якби повернути те, тобто більш такий плюралізм ідей, да, використовуємо, більш такий демократичний погляд, повертаємося до того. Да? І знову ж таки, це перше питання, да, тобто чи не є ортодоксія. А друге, от в церкві також присутній такий вектор, або така риторика вибраності, канонічності, ідея чистоти, про яку ви говорили, так? І вона, власне, базується, що от збереження чистоти вважається непомильним, тобто ті сім Вселенських соборів і так далі. І, звісно, ми тут приходимо до того, що всі, хто хочуть мати єднання, повинні визнати тих, наприклад, сім Вселенських соборів. Так? І, от, власне, от такі два питання. Дякую. Давайте я з останнього почну. З соборів. Дивіться, є така організація, найбільша екумінічна платформа, це Всесвітня Рада Церков. Ви знаєте про неї, так? Чи знаєте ви, який критерій належності до цієї організації? Чи хтось знає? Найважливіший критерій? О, бажаючих дуже багато. Але не всіх приймають. Це визнання Першого Вселенського собору Нікейського і Нікейського символу віри, який насправді Нікейський символ віри, який є, так мовити, перепусткою у Всесвітню Раду Церков, це символ віри, який був модифікований, значно модифікований на Другому Вселенському соборі в 381 році. А його перша згадка, документ, який ми маємо з повним текстом, він з'явився лише на Четвертому Вселенському соборі 451 року. От, оце, так мовити, документ Першого Вселенського собору. Крім того, саме поняття єресі, воно справді модифікувалося весь час. Справді Рене Ліонський там долучився до цієї модифікації. Потім далі, наприклад, в 3 столітті з'являється ідентичність католицька. Католицька церква як на противагу сектам, які розповсюджувалися здебільшого в Північній Африці. Йдеться насправді про протистояння насамперед з донатистською схізмою. А в 4 столітті ортодоксія з'являється як маркер такий, ідентичний до ортодоксії, як ми зараз це сприймаємо, у зв'язку з аріанськими спорами. Перший Афанасій до своєї маленької групи, насправді це була дуже маргінальна група Афанасія, захисників Нікейського собору, вони почали називати себе ортодоксами, на відміну від решти, від більшості. Ідея ортодоксії або ортодоксії проти єресі з'являється насправді у зв'язку з полемікою проти дуалістів і полемікою з приводу канона Святого Письма. Мабуть, ви знаєте, що текстів Євангелія загалом десь біля 50 або більше. Їх купа було написано, вони до цього часу їх знаходять. Там відкопали якісь там знахідки від в Єгипті,
і знайшли там, знаходять весь час якісь нові Євангелія. Здебільшого це дуалістичні Євангелія, здебільшого це апокрифи так звані. І от перед церквою виникло, перший, який почав сумніватися в каноні Євангелії, це був Маркіон в другому столітті. І от коли почалося ці шатання щодо того, що ми вважаємо за святе письмо, що входить до святого письма. Наприклад, до святого письма там до 3-4 століття входив пастир Єрми. Він читався в церкві. В церкві не читався довгий час апокаліпсис Івана, Богослова. Тобто була розбіжність величезна, що ми вважаємо за святе письмо. І от тоді в результаті дискусій, в результаті дуже багатьох суперечок з'являється канон святого письма, який ми знаємо більш-менш зараз. Хоча теж він різниця, насправді немає єдиного канону святого письма. Наприклад, в Ефіопській церкві є окремі книги Єздри. От, які не входять в канон наших церков. І от ці суперечки, насправді, щодо канону Святого Письма, значною мірою вплинули на формування ідеї ортодоксії. Тобто це було виправдано. Потім, звичайно, під впливом насамперед Римської імперії формується і відозмінюється ідея ортодоксії, коли мають бути єдині формулювання для всіх проявів віри. Це була ідея, яка з'являється насправді наприкінці 4 століття під час правління Феодосія І. І тоді, який був іспанський генерал, і дуже навіть по-іспанськи, по-генеральськи, так мовити, всіх під одну гребінку підвів. І після цього формується ідея ортодоксії як єдиний вислів для всіх проявів віри. От. Цьому, звичайно, церква посприяла. Це значною мірою звущило ідею ортодоксії, як вона існувала, наприклад, навіть у дому Іринея, навіть в 3-2 столітті, в добу, коли оця громада в Дура Європос розквітала. З вашого дозволу, щоб у нас була приємственность між спікерами, да, дам слово Сергію Головину задати питання. Ну, я постараюсь кратко, потому что времени-то мало осталось. Но если можно вернуться к самому первому вопросу. Дело в том, что одно из таких определений фундаментализма, что fundamental, когда not much fun and nothing mental. Вот. Но мы должны понимать, что в большой степени это является реакцией на другую крайность. И опасность этой крайности, собственно, даже содержится в том определении, которое вы даете экуменизма как диалога. Потому что даже в этом вы одновременно говорите и о диалоге среди христианских конфессий, у которых есть единый фундамент господства Христа и никейский символ веры, и быть в мире со всеми, мирное сосуществование с представителями других религий нехристианских. И именно это и вызывает отвращение у большинства людей, которые негативно относятся к экуменизму, к самому понятию экуменизм. А в итоге это сказывается на затруднениях в вот этого единства в христианской среде, которое мы вот удивительно наблюдаем здесь. Да. Вот, не было бы целесообразно все-таки разделить эти два понятия? Дякую за запитання. Вони насправді розділені. В Америці є помилка, це в Америці здебільшого я це спостерігав, коли міжрелігійний діалог також називають екумінізмом. Більш того, в Америці екумінізм – це в першу чергу міжрелігійний діалог. І це трапилося після 11 вересня 2001 року, коли всі зрозуміли, що є проблема ісламського фундаменталізму, і вони почали активно вступати в різні стосунки з цими ісламськими громадами, в тому числі в Сполучених Штатах. І в Америці прийнято називати екумінізмом міжрелігійний діалог. Це неправильно з точки зору глобального екумінізму. За визначенням, екумінізм – це виключно діалог між християнськими церквами. Виключно. Те, що відбувається з ісламом, з іудейством, з буддизмом, з індуїзмом, тощо, це називається англійською interfaith dialogue або interreligious dialogue. Міжрелігійний діалог, але це не екумінізм. Слово екумінізм, як ви знаєте, має грецьке походження. Екумене значить всесвіт. Насамперед це означав греко-римський всесвіт того часу. І ті релігійні громади, які включалися в греко-римський світ, вони, ну, передбачалося, що в Римській імперії, яку ми зараз називаємо Візантією, яка була східною частиною Римської імперії, яка є, як на мою думку, родоначальницею екумінізму, екумінізм передбачав спілкування між християнськими громадами всередині цієї греко-римської екумени,
християнської. От. А сучасний екумінічний рух взяв на себе цю назву, почав називатися екумінічним діалогом, поруч з іншими грецькими словами, які вони взяли для того, щоб продемонструвати свою тяглість по відношенню до ранньохристиянської доби. Звідси такі вислови, як кайрос, кейрос, як екумінічна нагода, так, дуже відомий такий термін, койнонія, це теж термін з екумінічного лексикону грецького походження, який означає спілкування і співучасть у чомусь. Всі ці терміни екумінічний рух вибирав для себе через те, що вони всі були амбівалентні, через те, що їх всіх можна було тлумачити в різний спосіб. Так що більш такі консервативні групи могли в вузькому сенсі їх тлумачити так, щоб вони підходили для них. Більш ліберальні групи могли б тлумачити їх по-своєму. В цьому сенсі це була така екумінічна метода, хитрість навіть. Можна з цим погоджуватися, не погоджуватися, але на неї пішли для того, щоб задовільнити всіх. І більш ексклюзивних, і більш інклюзивних християн. І в цьому сенсі екумінізм можна тлумачити, от багато там, скажімо, дуже ліберальних християн тлумачать екумінізм, як що ми врешті-решт там об'єднаємося в одну церкву. Так? Більш консервативні християни, зокрема з православного бекграунду, в рамках Всесвітньої Ради Церковних говорять, о, екумени, так це ж грецьке слово, це про нас. Це про нас, наш чудовий греко-православний світ, який колись існував. І ми хочемо його відновити. Тобто оця амбівалентність міститься в цих словах, але я ще раз хочу підкреслити, що екумінізм і міжхристиянський діалог – це абсолютно дві різні речі. Вони не сприймаються лише в американському контексті, вони сприймаються як інколи як змішані одне з одним, але не в глобальному екумінічному контексті. Ага, дякую. Ще хто питання, руку тут віднімали? Ага, все, всі вже відповіді, запитання відпали.